Українці взяли участь у 64-му міжнародному військовому паломництві до Люрда. До Франції з'їхалися військовослужбовці з 41 країни світу. Вже 27-й рік поспіль до міжнародної молитви за мир долучаються також делегації з України. Її очолив владика Михайло Колтун, керівник департаменту військового капеланства Української греко-католицької церкви. До складу групи входили представники Міністерства оборони України, Служби військового капеланства Збройних сил України, Служби військового капеланства Нацгвардії, родини полеглих героїв, поранені воїни, курсанти та військові капелани. Цьогорічне паломництво відбулось під гаслом «Прийдімо до стіп Богородиці процесійно». Під час церемонії закриття паломництва військовий капелан отець Ростислав Височан подякував усім організаторам за щорічне запрошення представників України до участі у цьому заході. Люрд – це особливе місце Божого миру. Нехай цей Божий мир прийде до нас. Люрд – is a place of peace of God. Let the peace will come to us. Thank you all of you for your prayers, for your support, and for your fraternity. We feel this so much here. May the Lord bless all of us. Glory to Jesus Christ. Glory to Ukraine. Слава Україні! Варто зазначити, що цього року особливу увагу приділяли Україні та її представникам. Ukraine, vous n'êtes pas seul. Nous sommes avec vous. You are not alone. We are with you.